Усі обіцянки від нової влади мають бути задокументовані. Такий підхід до роботи Верховної Ради нового скликання пропонує народний депутат Сергій Каплін. Він переконаний, що це допоможе мінімізувати популізм. Пропонує внести у документ показники розвитку країни, зокрема, прогнозовану динаміку зміни пенсій і заробітних плат. Яка динаміка збільшення заробітної плати протягом наступного року? Раз. Друге. Я хотів побачити зобов'язання нової коаліції переглянути прожитковий мінімум, щоб не за рахунок горба простої людини і кишені простої людини формувалися позитивні макроекономічні показники, а за рахунок росту економіки, збільшення валового внутрішнього продукту і створення нових робочих місць. І третє, я хотів би побачити рівень мінімальної зарплати і мінімальної пенсії в нашій державі.